Олена затнулась на секунду. «Якщо я просто хочу тебе бачити, і прошу про це». «Не зараз», – повторив я після паузи. «Я також хотів би. Будь ласка, пробач. Коли ми зустрінемось, ти зрозумієш, що я мав рацію». «Отже, добігши жінки, ти спромігся так швидко втратити до неї інтерес?» «Оце я мала подумати», – голос їй здригнувся. Домігшись жінки, і голос мій звучав напрочуд твердо, я спромігся взяти тайм-аут у почуттях до неї, щоб виконати її ж доручення. «А що тобі при цьому думати? То ти ж сама вчила мене про довіру і недовіру». «Усе, тепер справи. Схоже, час форсувати події. Швидко». «Швидко все перевернулось не так, як хотілося. А варто було раз помолитись. Прокол із замостячкою, і контора Камінського вже реагує. Тепер стане надзвичайно важко. Сам винен. Прикро». Ховаючи телефон, я глянув у дзеркала заднього виду. За мною на передній відстані рухалась 99-та, яка, здавалось, раніше вже потрапляла на очі. Знову здавалось, що це у нас? Початок колективної параної? Тільки цього бракувало. Проте я натиснув добряче на газ. Ким би вони не були, а відстали одразу. Отже, ліві. Хоча, що могла ця кулемага проти такого звіра, в якому сидію я? Розділ 44. Світлана була вдягнута, як завжди, екстравагантно і навіть виклично. «А я думала, ваша антипатія до мене сягнула таких розмірів, що жодні проблеми слідства не примусять зустрітися зі мною». «Помиляєтеся», – стримано посміхнувся я. «По-перше, у слідства немає ніяких особливих проблем, а по-друге, антипатія моя проявляється лише тоді, коли ви демонструєте характер. Хіба ви не знаєте, що чоловіки цього не полюбляють? Насправді, нічого негативного до вас я не відчуваю». «Ого», – вона зробила круглі очі, – «як для нас з вами, то це прогрес, це майже освідчення». «Хто зна, може, й до цього ще дійде», – підтримав я. «Але спочатку чумак, ми ж домовлялись». «Ну, звісно», – вона всілася за столик і втупилась у мене. «Світлано, якщо ви і далі зацікавлені у розшуку нашого літературного метра, допоможіть в одній справі. Краще від вас цього не зробить ніхто. Мені потрібні фото усіх співробітників телеканалу НТІ. Від правих і лівих рук боса до тих, хто на побігеньках. А, забув сказати, лише чоловічої статі». Враховуючи і тих, хто працював упродовж останніх 2 років і тепер, можливо, вже не працює. Ова! Очі Світлани стали ще більшими, і вона з убивчою безпосередністю запитала. А нафіга це вам? Я лише посміхнувся і похитав головою. Таємниця слідства, згадала вона. Нехай. Якщо це допоможе знайти того, кого ми шукаємо, але послухайте Анатолію. Я розумію, що запрошена сюди не для того, щоб давати поради, і все-таки... «Якщо ви зібралися копати під Камінського, марна справа. Він тут ні до чого. Повірте, я добре знаю цю людину. І він не може бути причетним до таких слизьких справ, як, скажімо, прибрати когось. Ні з якого боку. Анатолію, ви тільки змарнуєте час. Повірте, я не люблю цю людину, навіть зневажаю. Він вчинив зі мною підло, брудно, як сволота. Могла б скористатися ситуацією та ще більше нацькувати вас на нього». Але це не просуне справи. Ви лише загрузнете там, де й духу Чумакового бути не може. «Чому ж тоді він заважав вам вести журналістське розслідування?» – запитав я. «Це наші внутрішні нюанси», – упевнено промовила вона. «Якщо хочете, особисті. І до Чумака не мали жодного стосунку. Якби я займалась масовою загибеллю птахів на узбережжі після катастрофи танкера, він з таким самим успіхом підставив би мене і вигнав. Але зараз не час зводити рахунки. Нам потрібен Чумак, живий чи мертвий. От тоді я і занурю Камінською пикою у лайно». «Гаразд», – вагаючись промовив я, – «вашу думку буде враховано. А тим часом зробіть те, про що я прошу, інакше я вважатиму, що ви не бажаєте допомогти». «З вами важко», – щиро поскаржилась Світлана. «Звісно, я зроблю, у кращому вигляді, можете не сумніватись». Світлана запросила добу, і я використав цей час з лихвою. Ми зустрілися з хлопцями і вирішили працювати лише парами. Сергій тепер завжди був з Романом, а мені допомагав Павло. Так було безпечніше.
До вечора ми їздили по місту різними маршрутами. Я крутив кермо, Павло стежив у заднє скло, вишукуючи можливий хвіст. Так робили й наші напарники, але хвоста не було. Зранку наступного дня Світлана передала мені диск з фото усіх своїх колишніх колег. Матеріалу набралось багато. Кожен мав кілька фото в різних ракурсах, у різних ситуаціях. Була і колективна фотографія, зроблена під час святкування 10-річчя створення НТІ, де були усі. Святкували торік у грудні, за 3 місяці до зникнення Чумака. Окремо був складений список працівників з нотатками стосовно того, хто ж був правою і лівою рукою Камінського. Сам я цього не зробив би ніколи. «Ну ось, як замовляли», – сказала Світлана. Мені тільки залишилось переконати її у тому, що не забуду своїх обіцянок. І ще до обіду ми з Павлом вирушили до Києва. Ніна Василівна довго розглядала світлини, а наприкінці винувато розвела руками і похитала головою. Нового господаря-мажора тут не було. «А ви впевнені?» – запитав я. «Могла ж людина якось поміняти зачіску, ну, окуляри, ще якісь деталі, що змінюють зовнішність?» «Не поспішайте отак зразу. От вуса, ви кажете, були, а може навмисно запустив їх тоді, а тут на цих зображеннях без вусів». «Його тут немає», – упевнено повторила вона. «Розумієте, начебто звичайна у нього зовнішність, нічим не примітна, але запам'ятовується. Я упевнена, його тут немає. У мене пам'ять на обличчі». «Гаразд», – зітхнув я, – «тоді ми підемо. Жаль». Ми були вже біля дверей, коли пенсіонерка, зробивши якийсь нерішучий рух, промовила. «Ви знаєте, не впевнена, що це допоможе, але я ж усе життя вчителькою пропрацювала, молодших класів. Це ми вчимо дітей писати перші букви і завжди звертаємо увагу на те, як учень тримає ручку. Намагаємось, щоб це було правильно, а вони як тільки тримають. Так буває, пальці скрутить, що в уяві не вкладається. Як таке можливо? Дехто з вчителів бореться з цим, але я розумію, що це марно. Є якісь особливості будови ще слабеньких дитячих пальчиків. Як правило, ця манера неправильного тримання ручки залишається потім у людини на все життя». І підштовхнув я. «До чого ж я веду?» – продовжила пенсіонерка. «Він власноруч записав мені свій номер телефону, котрий, як ви кажете, виявився недійсним. Так от, мені лише раз доводилось бачити серед своїх учнів такий спосіб тримання ручки. Я намагалась перевчити цю дівчинку. Де там?» І він тримав точнісінько так само. Ніна Василівна взяла завбачливо простягнуту мною кулькову ручку і взяла її подібним чином. «Так дійсно треба зуміти. Усі 3 пальці – вказівний, середній і безіменний, прогинаючись під однаковим кутом, притискали ручку зверху, а великий, сягаючи аж за них, підтримував інструмент писання знизу. Взявши ручку так само, як показувала вчителька, я вона вважала портрет доволі схожим. Обличчя ж його, як на мене, виглядало непропорційним. Проте Ніна Василівна більш нічого не могла додати. Розділ 45. Напевно, я ще довго розшукував би невідомого, який забрав у київської пенсіонерки пса на кличку Мажор, як 2 краплі води, схожого на Джая. Можливо, не знайшов би взагалі. Принаймні, слідство моє забуксувало б надовго. Але мені пощастило. Вони також припустились помилки. Власне, якраз цієї хвилини думок типу «пощастило» не було. Навпаки, розуміння цього з'явилось згодом. А тоді Мажор повністю звик до мене. Звик і я називати його іншим ім'ям. Він відзивався на кличку, біг, брав з рук ласощі, випрошував ще. Вивозячи його на прогулянку за місто, я дозволяв собі відстібнути ремінець. Мажор починав відчувати у мені господаря. Та я переживав, щоб він нікуди не подівся – тому й не відпускав побігати десь у місті, у парку. Я також звик до нього і радів, що пенсіонерка вирішила залишити його мені. Назовсім. А крім того, відчував невідомо яким місцем, що цьому чорному сетеру ще доведеться зіграти свою роль у заплутаній Чумаковій історії.
Того ранку ми удвох виїхали на річку. Зима все ніяк не могла взятись до справи. Швидко розтанув перший сніг, і заплави ще не були вкриті льодом. А такої пори по відкритій воді ще бере щука. Я змучився у круговерті останніх днів, дуже змучився. Відведений час фактично сплив, але хіба щось вирішував один день? Хотілося побути самому, заспокоїтись, послухати тишу. Та що казати, просто закортіло закинути. Нехай і мажор побігав би очеретами, шубовснув би у воду, занюхавши запах дичини. Я прочинив задні дверцята, і мажор кулею вискочив на волю. Витураючи лапами жовту пожухлу траву, він дременув по березі і зник в очеретах. Почулось та ляпання широких лап по воді. Тепер лазитиме, доки не замерзне. Морози ще не вдарили, і у прибережних заростях досі залишалась живність, чий запах не залишав його байдужим. Я підійшов до прогалини і махнув спінінгом. Ну, з Богом. Позаду хруснуло. Навіть не хруснуло, просто хтось ішов по траві. Я обернувся миттєво. На ньому був жовтувато-зелений плямистий костюм, на голові трикотажна шапка-маска, з прорізів якої на мене дивились зосереджені очі. В руках він тримав автомат без прикладу і короткий ствол дивився мені в груди з відстані якихось 5 кроків. Другий в такому ж вбранні стояв біля моєї машини. Усе в мені опустилось. От і приїхали. Напевно, саме так пропав і чумак. Ось хто винен у його зникненні. Виявляється, я підійшов надто близько. Під грудьми заніміло і одразу забракло повітря. Не здалось виходить Сергієві. Відчуття швидкої загибелі. 2 кроки до мене, тихо скомандував він. Я мовчки зробив їх, ноги не слухались. Спінінг закляк у руці, і блешня, чомусь закинулась мені в очі, розгойдувалась на його кінчику. Я ж так і не встиг, тепер вже не закину, напевно, ніколи. Ключі від машини, так само тихо, майже пошепки, промовив він. Ключі були у правій нижній кишені. Думки почали скакати одна поперед одної, а рука полізла за зв'язкою. Ось пальці торкнулись брелка. І що, віддати? А що ж іще? І тоді? Здавалось, саме після цього у груди мені вдарить черга, а потім я зникну, як і мій відомий об'єкт розшуків. Зникну обов'язково, адже за цим вони прибули. Зникну, як і чумак, разом з джипом, як не дивно. Тільки мажор знову довго бігатиме берегом, шукаючи нового господаря, якого, напевно, вже бачив у мені. А потім почнуться розшуки. Я знав, як це відбувається. Звісно, так довго мене не шукатимуть. Накаркав Андрійович про мою схожість з чумаком, і доля схожа. Моя рука повільно вилізла з кишені без нічого і полізла до іншої. З переляку ж можна забути, в якій кишені ключі, і він мав це розуміти. Мені не потрібно було імітувати тремтіння пальців. Слава Богу, вони і так тремтіли. І черга дійшла до внутрішньої кишені. Пальці торкнулись руків'я пістолета, відсімнули хлястик, що фіксував його у кобурі. Скільки разів, вішаючи його під паху, я усвідомлював, що роблю непотрібну справу. Проте вперто тягав за собою цей вантаж. Я ж був тепер приватним детективом. Пістолет, що стріляв гумовими кулями. Втім, яка різниця? Однаково я не встигну цього зробити, але підкоритись означало підписати собі смертний вирок. Моя рука повернулася у кишеню, де лежали ключі, і пальці обхопили брелок. Нехай цей шанс був 1 із 100, за нього належало хапатись. Різкий звук сирен розколов тишу заплави, і джип заблимав усіма габаритами. Вони здригнулись і хоч не хоч на якусь мить повернули туди голови. А я несподівано для себе, хоч намірився з першими звуками кидатись в очерети, зробив різкий мах спінінгом. І жодного разу упродовж усього мого рибацького життя точність закидання не коштувала так дорого. Удар 3-метрового хлиста з гачком-кішкою на кінці змусив його з криком схопитись за обличчя, а я, відчувши у собі подвійну силу, у 2 скрипки вже летів сторчком з берега у заросі. Смуга високого очерету не була широкою, і зрешетили її кулями. Справа кількох секунд, за нею мілина, кінець. Ну-ну, оце ну, несамовито волало у моїй голові, означало тільки одне. Чому ж ви ще не стріляєте? Коли? Шубовснувши ще раз, я провалився по груди. Тут починалась глибина. Я принишк, розуміючи, що виплисти на чистоводдя, підставитись під кулі.
Але зараз вони полізуть сюди, і тоді... Ні, тоді навіть мої гумові кулі з відстані кількох кроків стануть для них небезпечними. Я практично не дихав, чуючи скажені матюки та зойки. І він кричав не своїм голосом, що вб'є мене, а на березі вже чулись нові голоси. І їх було багато. Потрійний гачок міцно засів у його обличчі, зачепивши око. Ну зараз, зараз вони візьмуться за мене усім скопом. І я рухався краєм очерету, що захищав мене від їхніх очей, проти течії, притискаючи до вуха телефон, який, на щастя, не встиг набрати води. Дихання перехоплювало. Господи, ну візьми ж трубку. Андрійовичу, я на заплавах. На мене напад. Рятуйте. Усе. Він знав це місце і тепер мав би здійняти гвалт у своїх структурах. От тепер я мав дерти від них подалі. Чому ж за мною досі не лізуть? Он він, он. Тепер кінець. Усе в мені стислось від цього крику, і пролунала автоматна черга. І ще одна. І знову матюки й крики, а голос тим часом віддалявся. Що це було? Та я розумів лише одне. Швидше на берег, стороною, у хащі, адже водою не втекти. Ломлячи очерет і падаючи з ніг, продерся до берега кроків із 30 далі від місця, де стався напад, і побачив картину. Вони скупчились на горбі вище, від машини, і цілились в інший бік. Як це? І лише тепер вишкварило по мені, зазвистіло десь над головою. Останні три постріли я зробив, заскакуючи до машини. Ну, загрібши усіма чотирма, джип таранив кущі, вириваючись із пастки. Я вже не чув, стріляють по мені чи ні. Виїзд на дорогу з твердим покриттям. Ну ось, ось тепер мої руки тремтіли, так тремтіли. Я зупинився, згори заплави було наче на долоні. Кущі верболозу, серед яких місцями блискає русло. Тихо. Ніхто за мною не гнався. Я знову набрав номер. Група виїхала, була відповідь. Як ти? Живий. Я промовляв це і не вірив. Не вірив, що маю зараз повне право вимовити це слово. Розділ 46. Усе затяглося до вечора. Вони вишукували у траві гільзи, знімали відбитки шин з-під мерзлого болота, давали орієнтування даєшникам. Усі ці стандартні дії – що колись раніше доводилось робити самому, тут, виконані щодо мене, виглядали дивно і незвично. Особливо зараз, коли, добряче хильнувши з фляжки, яку Андрійович завжди возив із собою, швидко переодягнутий у сухе, я шукав мажора. Я кликав його довго і марно. На березі й досі рух, юрмились люди, і він, наляканий донестями, напевно, трусився весь мокрий на корені якогось дерева. Я вірив, що мажор живий, і вірив, що мені таки вдалося відвернути його загибель, адже бачив його ще якусь мить після останніх їхніх пострілів. Бачив, що у нього начебто не влучили. А раптом? А раптом якась куля таки зачепила його. Нарешті привезли човен. Я сам надував його, не даючи попрацювати хлопцям з Беркуту, і щиро молив Бога, щоб пес був живий. А потім ми сіли і попливли у глиб заплави, у напрямку, куди втікав мажор. Глибина у цих місцях була невелика, і я розгрібав веслом суху пожовклого соку, боячись побачити зненацька його тіло, але пошуки були марними. Та я не втрачав надії. Аби не мерзнути у воді, мажор міг виплисти десь далі, і користі з того, що цілий звод Беркуту прочісував хащі верболозу, ніякої. За півроку проведених у Бермудах цей пес добре навчився сховатись від людей. Ми вже збирались повертатися, коли на свій оклик я почув тихеньке скавчання. Він все-таки вірив мені, тому й звався. Це був навіть не острівець, група затоплених дерев. Видершись передніми лапами на похилий стовбур, задніми мажор стояв у воді. Він був весь мокрий і змерз так, що не міг вже навіть скавчати. На силу продершись до нього, я таки затяг свого пса до човна, зняв куртку і накрив його, притуливши до себе. Мажор тремтів так, що ставало лячно, але був неушкоджений.
Овації на березі змусили його ще більше зіщулитись і притиснутись до мене. Переживаючи, що він з переляку кудись не дремену, я застібнув ошейник і, увімкнувши пічку в машині на повну, всадовив його туди. «Ну, молодець!» – сміявся Андрійович, розглядаючи мій запасний костюм. «Також весь мокрий після обіймів з мажором. Сідай у машину, також грійся, бо ще захворієш». Підійшли Прокопчук і командир Беркуту. «Ну що, почав майор, схоже, час розбігатись». «Чого ж розбігатись?» – не зрозумів Андрійович. «Він ще сотку не виставив за своє друге народження. І за пса, га?» «Еге», – згодився той. «Врятував тебе цей наш речовий доказ. Якби не пес, гадаю, ми б тут не балакали». «Соткою тут не обійдешся», – пробурмотів я. «Усвідомлюю. А щодо мажора, ви праві. Вчасно він рухнувся. Почув шум, голоси, вийшов з очеретів. Потім, гадаю, побачив чужих і злякався. Він після своєї відпустки на Бермудах взагалі людей боїться. А їхня увага вся була на мені. Не бачили вони мажора, розумієте?» «Напевне», – погодився Прокопчук. «Ти як очерети дремену, вони кинулись шукати. А тут песик поруч підшебрушився. Ото й почали стріляти на шурхі. Думали, це ти туди чкурнув», – договорив Беркутівець. «А класно ти його шарахнув», – не міг заспокоїтись Прокопчук, розглядаючи поламаний кінчик спінінга та обірвану жилку. «Так зуміти треба, як у кіно». «Нічого дивного», – не погодився Андрійович. «Це і є майстерність риболова, роками відточена, закинути з точністю до сантиметра у потрібне місце». «Блешні шкода», – пожалівся я, перериваючи їхній сміх. «Шведська 40 гривнів коштувала. Я на неї не одну штуку витяг». «Нічого. Густавсон тобі цілу коробку привезе», – сміявся Андрійович. «Дійсно шведських. А оте шведське, що у нас продається, так це обов'язково Китай». «Поїхав він з блешною під оком», – підбив підсумки майор. «Я, до речі, давав таку остановку. А що, всяко буває». Ми запакувалися і виїхали на дорогу. Андрійович виявив бажання їхати зі мною. Мажор, вкритий курткою, супів на задньому сидінні, час від часу розплющуючи очі та підіймаючи голову. Напевно, також не міг повірити, що живий. Попереду нас їхав Прокопчук з опергрупою, замикав процесії жовтенький бус із Беркутом. Я ще раз озирнувся на мажора, сам того не бажаючи, сьогодні він врятував мені життя. Щоправда, я йому одразу ж і віддячив тим самим. Стоп! Нога сама натиснула педаль, від чого машина доволі різко загальмувала. Подібні ідеї завжди зникають раптово, а до того ламай голову, не ламай, мав настати момент, і вони з'являються самі. Показавши лівий поворот, я викрутив кермо і зробив півкола на порожній дорозі, поїхав назад. «Куди?» – не зрозумів Андрійович. «Що таке?» У дзеркалі заднього виду жовтий бус також розвертався за нами. «Туди», – промовив я, намагаючись не відпускати думок. «Що ти забув там?» – волав Андрійович. «Уже ніхріна не видно. Ніч». Телефон заходився у його кишені. Інші учасники екскурту також не зрозуміли нашого маневру. Це ще не була ніч, лише сутінки. Тому, ставши на місце, з якого стріляв по бандитах, я чітко побачив заплави. Острівець очерету, біля якого кулі мало не зрізали мажора. Прогалина, до якої він плив, утікаючи, усе видно. «Що там таке?» – не вгавав Прокопчук, розводячи руками у повному нерозумінні. «Що-що? Звичайна еврика», – бурмотів Андрійович, умощуючись на підніжці джипа. «Дедуктивний метод. Зараз скаже». Завмираючи, я перейшов на пагорб, де стояли вони. Місцевість йшла до гори, і високий прибережний очерет вже не міг заховати від огляду розливів річки. І звідси ще краще, аніж зі свого попереднього місця, я побачив той самий острівець і ту саму прогалину. А отже, випускаючи черги по воді, вони добре бачили, по кому стріляють. Бачили мажора. І крик, он він, стосувався аж ніяк не мене. Мимоволі чухаючи голову, нездатно вмістити висновки, я повернусь до машини. «Ну, тільки й вимовив Прокопчук». «Вони приходили не за мною», – упевнено сказав я. «Їм потрібен був мажор». Обидва тільки розкривали роти, коли я викладав їм думки про те, що банда прекрасно бачила, по кому стріляє. Усе збігалось. Шокований несподіваним нападом, я не здатен був одразу зрозуміти ці важливі моменти. Наприклад, який сенс був для них чекати, поки я випущу з машини пса? Могли схопити мене одразу. Але тоді я бачив би, що мажор потрапив у їхні руки,
А цього не мало бути. Для чого тримати мене під прицілом і вимагати ключі від джипа? Можна ж було вбити мене в спину і забрати ключі. Але такої мети не було. Гадаю, якщо моя смерть була б їм потрібна, той другий встиг би вистрілити, поки я вимахував спінінгом. Та що казати? Великих босів з маститою гадаю, мене вивезли б на моїй же машині подалі, можливо, полякали б для годинця, але потім дозволили б утекти. За цей час ті двоє, що не показувались на очі одразу, ліквідували б мажора. Повернувшись на місце, вже з вами, я його, звісно, не знайшов би і думав би, що пес просто пропав, загубився, втік. Ну, я ж не є для нього отим господарем, якого він мав би чекати на місці так, як свого на Бермудах. Та я виявився пруткішим, ніж вони сподівались. І от у мить, коли мені вдалося втекти, а вони розгубились, з'явився мажор. Вони миттєво відкрили вогонь, адже я мав тікати на вмання дороги і не бачити цього. Усе тепер збігалось. І напад у тих двох Сергіїв і не примарився. Хлопці ретельно намірились вгріти його битами, після чого мій помічник не зрозумів би, куди подівся мажор. Думав би, що просто втік. І вистежили саме Сергія, а не когось іншого з нашої команди. І лише тому, що мажор на той час був з ним. А тепер біля пса був я. Ну, я розумію, розумію, намагався доглупати Андрійович. Але який сенс у цьому? Для чого влаштовувати такий складний спектакль? А для того, що Джай, так виходить, має з'явитись. Причому з'явитись під тією ж легендою. Тобто усі ми маємо знати, що з'явився саме він, той, що півроку жив у Бермудах в очікуванні господаря. А як же це можливо, якщо бермудський мажор у нас? Виходить, тепер він зайвий. Гаразд, погодився Прокопчук. А у появі пса того, що зветься Джай, тоді який сенс? А таки, я гадаю, що разом із псом має з'явитись сам Чумак. Живий, тобто, не приховуючи іронії, уточнив майор. Ну, я так думаю. Фу, Прокопчук обридо звів очі до неба. От і добалакались. А я думаю, ти десь у якомусь моменті близько підійшов до його убивць, і вони це побачили. Ти ще не зрозумів, у якому саме, а вони зрозуміли. Тому вирішили тебе завчасно прибрати. І якщо одного разу тобі могло так дико пощастити, то наступного цього не станеться, точно. Так що роби висновки, Толю, реальні висновки. А оті, що ти розповів, використаєш, коли новий роман писатимеш. Прокопчук смикнув сіти до машини, але обернувся і, доволі боляче тицнувши мене пальцем у груди, додав – якщо лишишся живим. Імовірно, його серйозно розлютили мої міркування, схожі на повну маячню. Андрійович мовчав, потираючи підборіддя. Розділ 47. Я мовчки крутив кермо, впираючись поглядом у сірий зад Туксона, який йшов попереду. Точно такий рухався позаду, не відстаючи від мене ані на крок. Ось на які витрати пішли Густавсон з Антоніком після подій у заплаві. Тепер мою, а швидше все-таки мажорову персону, охороняла приватна охоронна фірма «Цербер». Як у передній, так і задній машині сиділи озброєні хлопці в бронежилетах. Тепер вони завжди були поруч зі мною, тому що деякі мої роботодавці насамперед в особі Густавсона ретельно повірили, що я став таки на хвіст винним у зникненні Чумака. І нехай інші не поділяли їхніх думок, це повним чином продовжувало мій термін. Принаймні, я не мав залишитись в одну мить без фінансів та підтримки. Але вічно це не триватиме. Напевно, узрівши мої успіхи, Камінський з Латким зарухались швидше і вже зараз створюють новий механізм розшуку, спільно з яким упродовж місяця, а може й швидше, сфабрикують липові докази, ті, що усіх влаштовують. І тоді кінець. Тоді Густавсон також відвернеться від мене. Перемогти треба до цього часу. Я це розумів. От тільки де він, той момент. Коли ж саме лінія мого розслідування наблизилась до таємниці так, що декому запахло смаленим,
А можливо, ті, що стоять за Гладким та Камінським, реально відчули, що можуть не встигнути, що я ближче до успіху. І тоді зникнути має не мажор, а я. Важко було за такими думками втримати і не випустити з уваги усі важливі речі. Наприклад, лише за 2 дні після пригод у заплавах я згадав про Ніну Василівну. Навіть кольнуло від думки, що літня жінка зараз уже може лежати неживою у своїй квартирі, що, як момент істини, все-таки десь у її спогадах. На щастя, гірше не справдилося. У мене відлягло від серця. Але з іншого боку це означало, що пізнання нею людини, яка взяла собаку, напевно, не є настільки важливим. Інакше її прибрали б давно. У голові плуталось. Ноутбук, який постійно був поруч, майже ніколи не вимикався. Я мало їв, спав і вже 2 доби не телефонував жінці, яка зайняла таке місце у моєму життєвому просторі, безпардонно розштовхавши те інше, що заповнювало його, створюючи до цього часу відносну гармонію. До мого слідства додавались нові версії, утворюючи нові розділи. Іноді здавалося, що для реалізації цих планів не вистачить життя, не те, що ще одного подарованого долею тижня чи навіть місяця. Тим паче були люди, які не відмовлялися б вкоротити як одне, так і друге. Тому я майже не спав, працюючи на межі можливого. Слідство моє лихоманило і я кидався від однієї версії до іншої, іноді зовсім протилежної, розуміючи шкоду таких методів, проте нічого не міг вдіяти. Схоже, я був абсолютно правий лише в одному, про що заявив ще до початку пошуків, що я не фахівець, і мені навряд чи варто займатися цим. Проте довести хотілося протилежне. Надвечір Олена зателефонувала сама. «Вибач, не мав коли», – зітхнув я, відчуваючи, як гуде в голові. «Я не про це», – перебила вона. «Цей момент ми узгодили, пам'ятаю добре. Я про інше. Ти уважно мене слухаєш?» «Уважно», – мляво промовив я. «Голова наче чайник, але слухаю уважно. Кажи». «Я бажаю припинити пошуки». Тихо й зрозуміло, майже по складах виголосила Олена. «Ти добре мене зрозумів? Я прошу припинити». «Ні, тепер не добре», – розгублено відповів я. «Як так припинити? Чому?» «Треба розтлумачити», – ледве стримуючись запитала вона. «Звісно». «Андрія немає серед живих. Це ясно, як божий день». «Я не хочу заради пам'яті людини, яку я не кохала, втратити живу людину, яку кохаю. Це доступно твоєму розумінню?» «Доступно», – відповів я. «От тільки незрозуміло, чому раптом чумак віднесений до реєстру мертвих, і чому ти маєш когось страчати?» «Тому що», – Олена знову почала говорити майже по складах, «якби він був живий, то ніхто не намагався би вбити тебе при наближенні до розгадки таємниці». «Ніхто мене не вбивав», – бурмотіння на цю тему вийшло зовсім непереконливим. «Сьогодні зранку телефонував Густавсон, сказав, що у зв'язку з замахом на тебе найняв охоронну фірму. Повідомив офіційно про долю моїх витрат у зв'язку з цим». «Надто гучно сказано», – заперечив я. «Чепились якісь п'яниці, що під крутих закосили. Довелись 2 рази у повітря вистрілити. Через це гвалт? Олено, а виграти? В разі чого згоден на себе взяти?» «Ти бездушна і жорстока людина», – прошепотіла Олена. «Абсолютно некритична, здатна втрачати здоровий глузд. Маніяк, неспроможний вчасно зупинитись». «А ви?» – зрештою зрадила і моя витримка. «А ви усі про що думали, коли наймали мене? Усі, хто хотіли знайти такого, що здатний. Усі ви ще недавно прагнули зовсім іншого. А тепер один за одним бажаєте, щоб я зупинився? Чому зразу не казали, що настане такий момент? Чому одразу не попередити, що плануєте у детектив побавитись? Тепер іди туди ж. Може, і тобі також невигідно, щоб сплила правда?» На якусь хвилину запала мовчанка, а потім Олена крижаним голосом промовила. «До цієї теми більше не повертаємося. Ніколи. Вважай, як хочеш, але запам'ятай. Я тобі не усі. Якщо ти цього не розумієш, можу лише пожаліти тебе. І місце тобі на Бермудах, навіть не поруч з тим фермером,
а у розвалюсі серед бур'янів. Бажання ж бурнути телефон так, щоб порозліздались мікросхеми, виявилось настільки сильним, що я ледве стримався. Тільки з міркувань, що трубка ще може нагально знадобитись будь-якої хвилини. Для справи, яка посіла головне місце у житті, а не розмов з жінками, що вигадують собі кохання і у яких 7 п'ятниць на тиждень, а отже ось-ось відмовляться і від нього. Знайти собі місце було важко. Покопирсавшись у багажнику, виловив забуту фляжку Андрійовича і випив у захлин усе, що там залишилось. І однаково місця не знаходив. Мене покинули усі. Тепер уже геть усі. І навіть і місце моє на Бермудах. Прикро, що у пляшці немає більше нічого, і я не можу напитись, щоб впасти в важке забуття. Зробити б це просто зараз, адже поки доїду додому, біль трохи минеться, і тоді опускання відбудеться вже свідомо. А це не варто. За годину майже тверезий я вклався на диван і накрив голову подушкою. Там обертався клубок, який я мав би розплутувати, але крутився він у протилежному напрямку так, що нитка навпаки намотувалась і намотувалась, від чого клубок дедалі грубшав. Нестерпне відчуття. І провалюючись у сон, я не міг уявити, що завтра вдосвіта прокинуся з ясною головою, позбавленою жахливих клубків. Зосереджено вип'ю каву і вирушу у поважному супроводі, так, на Бермуди, знову. І не через те, що жінка, яка справді не належала до усіх, саме там визначила моє місце. Тому що цінні ідеї про зріння, хоч як назви, даруються переважно тим, хто йде до кінця. До будинку Петра, жителя Гамар, ми під'їхали о 5 годині, коли той вже згорнув господарську діяльність і збирався випити чесно заслужені 100 грамів. Він добре пам'ятав мене ще з часів шмону, котрий вчинили мої колишні колеги на Бермудах після моїх останніх знахідок. Тому й не було потреби пред'являти йому будь-яких посвідчень. Хлопці ж з церби розправили на нього неабияке враження. Двоє з них увійшли зі мною до хати, оскільки не мали залишати мене за жодних обставин. Петро і його дружина тільки злякано зиркали на них. «Петре», – попросив я, – «будь ласка, пригадай одну річ, але точно пригадай. Ми їхали хто зна звідки лише для того, щоб запитати тебе. Йдеться про важкий злочин. Усі твої покази, знову ж таки, фігуруватимуть в офіційному слідстві, і я не хотів би, щоб ти відповідав за щось». Той лише стурбовано кивав головою. «Петре», – продовжував я, – «ти давав свідчення, що бачив разом із своїм кумом Андрієм Чижем, як зранку 23 березня письменник Чумак, ну, тобто чоловік, фото якого тобі показували слідчі, виїхав від Венцеля з ферми». Той мовчки кивав головою. «Петре, а за який час після вашої появи у Венцеля Чумак від'їхав?» «Ну, хвилин за 10», – знизав той плечима. «Може, за 15? Ні, за 10. «А як так сталося, що ви з кумом з'явились у Венцеля саме у момент від'їзду Чумака? Пригадай, чому ви саме тоді прийшли? У протоколах ви показали, що далі цілий день щось робили в нього по господарству. Чому саме о цій годині прийшли до нього?» «Так», – розвів руками Петро, – «а коли ж у селі робота зрання починається? До 9 ніхто не вилежується». «Розумію», – сказав я, – «і все-таки, чому саме цей день? Як ви домовлялись?» Коли він почав, мені здалося, що ось вона – вершина. Вершина гори, на яку нарешті вдалося викотити сніжну грудку. Я наче увесь час від початку слідства пхав її котив, було нелегко, вона облипала новим снігом і справа ставала ще важчою. Кілька днів тому підступний кучугур взагалі мало не придушив мене, посунувшись назад. А тепер? Тепер, коли Петро розкрив рота, мені здалося, що цей удаваний кучугур зробив перший рух уперед під власною вагою. Адже місцевість пішла донизу. Це був перевал. «Та він такий жмикру, цей Венцель, яких світ не бачив», – від душі скаже з Петро. «Жмотяра! Хвермер довбаний! Хочеш, щоб тобі хто що робив, плати нормально. А він тільки шукає... Хто йому буде за копійки, за пляшку? Нема тепер дурних. От і ми з кумом сказали. Баста. Він давно вже думав свій Білорусь під копачку переобладнати. А кумі Андрій
Він по тракторах шарить добряче. Ну, Венцель вже 2 роки, і так, і сяк. А ви що хочете, щоб з іржавої залізяки механізм зробити за пляшку? Ми конкретну ціну назвали – у зелених. А що? Васька, звісно, пішли ви к бісу. А тут весна йде. Він ще клапоть за болотом на 10 гектарів відвоював. Ну, і довелось розкошелитись. І що зробили? – запитав я. Звісно, 4 дні длубались. Він гроші наперед дав. Ми інакше не згодилися б. Тим паче у кума мала в інший гуртожиток переселяти. Малу. Він мав їхати ремонт робити. І не поїхав, уточнив я. Звісно, розвів руками Петро. По теперішніх часах живі гроші. А коли Венцель почав з вами домовлятися? Це був чи не основний момент для мене. Та напередодні прибіг, вмазаний, казав, що на усе згоден. Але вже завтра, на 6-ту годину. Так ніби горить. Я кажу, чоловіче, та у сніг бараболю не садять. Ні, завтра і все, і гроші з собою приніс. Андрієва Ганька, як побачила, всі ремонти відклала. Петро теревинив і обурювався ще довго. Та я його вже не чув. Напередодні від'їзду чумака Вася Венцель замовив цих 2 роботяг для справи, яку не спромогся здійснити довго. Виклав гроші наперед і призначив їм для зустрічі годину від'їзду письменника. Після чого Петро з кумом гарували у нього в поті чола день і ніч 4 доби, роблячи з іржавого хламу картоплекопачку і забезпечуючи Венцелю алібі. Ось у чим я бачив смисл несподіваної щедрості фермера. Алібі. 2 роботяг спостерігали, як письменник виїхав від Венцеля і більше не з'явився. А сам Венцель не поїхав його наздоганяти. В якому у міністра вкрали архіважливі папери, котрі він збирався, забрав на зберігання додому. Поліція поставила на вуха півкраїни, але все було марно. І тоді хтось порекомендував йому сіренького детективчика на прізвище Піштора, який, оглянувши помешкання міністра, почав перебирати дрібних злодюг, здатних спокуситись на його льох, де кмітливий чиновник і сховав документи. Усе банально. Піштора став героєм, взявши за шкірку дрібного квартирника, що вкрав банку з крупою, а заразом і заховані у ній документи, врятувавши тим самим країну від великих негараздів. Чи не схожа ситуація і тут? Чи не сталося убивство з банальним мотивом, за яким усі намагаються знайти глобальне підґрунтя? А снігова куля, яку я зумів таки зіштовхнути згори, дедалі набирала обертів. Ми посідали у машини і рвонули на протилежний кінець села до Андрія Чижа. І він слово в слово повторив покази свого кума, додавши тільки, що Василь добряче лоханувся зі своєю копачкою, тому що практично за ту ж саму ціну міг купити на фірмі з перепродажу сільгосптехніки практично нову, того ж білоруського виробництва. Чиж дивувався, а я дедалі більше усвідомлював, що нарешті рухаюсь у потрібному напрямку. І далі наш екскорт вирушив прямим шляхом до ферми Венцеля. Підморозило, і ми без найменшого побоювання рушили через поля, оскільки місцевість я знав добре. А до цього у моєму джипі, скільки салон його був чи не удвічі більшим за Туксона, відбувся своєрідний маскарад. Валентин, старший співробітник охоронної фірми, що дбала про мою безпеку, перебрався у звичайний одяг. З усієї компанії охоронців – його мовні здібності здавались мені не кращими. Ми загальмували біля хати фермера. Венцель буквально втратив дар мови, коли камуфляжні хлопці у масках оточили будинок. Венцель Василь Миронович, запитав його Валентин, підходячи. Служба безпеки України, старший слідчий Дацишин. Є у будинку люди, крім вас. Рука охоронця простяглась йому під самий ніс, пред'являючи червоні посвідчення дещо іншої служби безпеки. Однаково розібрати відмінність Венцелю в такому стані виявилось не під силу. «Ні», – ледь вимовив фермер, бліднучи, відступаючи назад.
«Василю», – промовив я, підійшовши до них. «Дозвольте, Валентина Гавриловичу, ми з ним знайомі. Він усе розповість. Не треба зразу, я вас прошу». «Гаразд», – холодно глянувши на мене, промовив Валентин. «У тебе 5 хвилин». А Венцель уже починав хапати ротом повітря. «Васю», – сказав я, – «слухай мене уважно. Учора знайшли чумака, мертвого, більше того, розчленованого. Під нігтями залишки ґрунту з твоєї ферми, експертиза вже встановила». «Так, я ж люди бачили», – завела Венцель. «Твої люди вже у наручниках і поїхали до слідчого ізолятора», – вгідливо вставив Валентин. «Василю, це правда. Вони дали неправдиві свідчення, тобто не зовсім правдиві. Вони приховали, що ти навмисно створив ситуацію, коли вони не змогли відмовитись. Ти навмисно запросив їх на день і навіть годину від'їзду письменника, щоб забезпечити собі алібі. Навмисно заплатив непомірну ціну, щоб вони не відмовлялись від роботи. Василю, оформити це – справа кількох хвилин, і ти сам знаєш, що це так і було. Послухай мене. Я у цій справі вже зуби з'їв і розумію, що ти не вбивав його власноруч. Можливо, навіть для тебе новина, що він мертвий. Але ти щось знаєш і приховуєш, і повір мені». Я, наче вибачаючись, озирнусь на переодягнутого охоронця. «Пробачте, Валентину Гавриловичу, тож повір мені, Василю, коли слідство знову опиниться в глухому куті, ти підеш цапом відбувайлом. Ти, а не хтось інший. Якихось варіантів просто не буде. Адже убивці Андріана Чумака мають бути покарані. Всенародно. Це резонансна справа. Повір мені, ти усіх все підпишеш і сядеш довічно за те, чого не зробив. А тепер дій, як знаєш, адже я тут накерую». Сплюнувши з пересердя, я відійшов у бік. «Чекайте, не йдіть, будь ласка», – волав фермер. «Я вас прошу, я все розповім. Я Бога духу не винен, я все скажу, тільки не забирайте мене». Це був справжній переляк. В очах його з'явились сльози, і, недовго думаючи, Венцель бухнув на коліна. «Від цієї картини у мене навіть заскиміло усередині. У нас не церква, а служба дещо іншого спрямування», – холодно зауважив Валентин. «І це не допоможе, ми вас слухаємо. Усе буде протоколюватись на відео». Венцель сидів за порепаним столом і, хлюпаючи носом, скоромовкою видавав інформацію, наче розумів, що навіть мені невідомо, на що тепер іде мій час – дні, години чи навіть секунди. А цього я дійсно знати не міг. «Він, Андрій, ми тоді також добре приклались, і Андрій почав бити себе у груди, говорячи, що зараз багатий, і у його силах віддячити мені за гостинність. Я, звісно, казав, що не треба. Ну, знаєте, як воно по п'яні. А він вчепився не на жарт. Ще напередодні я розповідав йому про всякі проблеми, дрібні та більші. І про кумів казав, ну, вчепився він, дав гроші, а потім сказав, що хоче бачити, як справа робиться. Я мусив іти вже до них, а ви питаєте, чому? Вийшло так. А про нього їм взагалі нічого не казав. Гонорово дав гроші, як свої. А він – так. Ну, бачили вони, що від'їжджає. Питали, хто? Я казав, що старий приятель, мисливець. Ну, не знав я, що з ним щось станеться. Ви ж розумієте. Він хто зна, де швендяв, хто зна, з ким спілкувався. Може, не тільки мені про багатство розповідав. Хтось і підстеріг». Ми з Валентином переглянулись. «Василю», – сказав я, – «може, воно так і було, я не знаю. Тільки однаково ти щось не договорюєш. Я бачу це. Василю, я краще, ніж детектор брехні, повір мені. І у мене від перших годин знайомства з тобою відчуття, що ти щось приховуєш. Я вже не займаюся цією справою. Більш поважна організація тепер працюватиме з тобою. Там розповіси. І ви, Валентина Григоровичу, я повернувся до охоронця, врахуйте цю мою думку, щось тут не так. І якщо ти, Василю, не збираєшся говорити нічого цікавого, я йду». Розділ 48. Встановлена на комоді відеокамера чорним оком дивилась на нас, і Венцель тремтячими губами почав свою розповідь. Уперше Чумак з'явився у нього торік, здійснюючи свої мисливські тури. Письменник попросив залишити машину у дворі, а сам цілий день полював у балках. А потім мокрий та змучений із задоволенням прийняв запрошення фермера. Тоді ще Венцель не одразу дізнався, хто він такий, але художньою літературою він не цікавився. Проте сам...
викликав не об'їхати новоявлену екзотику, і коли небелиці у Вензеля скінчились, поїхав. Василеве обличчя тепер стало ще більш серйозним, і він боязко озирнувся на СБУшника і промовив. А потім він пропав на Бермудах. «Що?» – скривився Валентин, продовжуючи грати роль. «Я тобі зараз влаштую Бермуди. Ти за кого нас маєш?» Валентине Гавриловичу змолився, хай говорить. Я вас прошу, у цій історії багато незрозумілого. Ви ж обіцяли ще 5 хвилин. Ви вже 35 з'їли. Говори, Василю, тільки правду, не пудри мізки, а я спробую тебе витягти. От я правду й кажу. От тепер якраз правду. Ти мусім не казав 2 тижні тому, знаєте? Менше кажеш, менше запитань, і вам не казав. Але я відчував, добром це не закінчиться. Знав, що приїдете ще. «Ближче до справи, Васю», – попросив я. «Так от, пропав він 2 тижні на Бермудах. Знаю точно, бо повернувся швидко, за якихось 3 дні. Пригнав увечері пізно, сказав, що був удома, але передумав працювати, хоче ще відпочити, зібрався їхати до Гнідичів, рибалити на Соми. Я ж сам і розповідав йому 2 дні тому, яких Сомів ловлять там, на ямах. Знову сіли за стіл, от тоді то Андрій і згадав про коньяк». Каже, учора з дому прихопив марочний якийсь, дорогий дуже. Спеціально, щоб зі мною удвох. Я побіг до джипа, на передньому сидінні у рюкзяку мав лежати. Відчинив я дверцята ключами, і так схотілося ще раз за кермом посидіти. Машина ж капітальна. Я, коли екскурсію по Бермудах йому проводив, то сам їхав. Ну, не жадний мужик, дав покататись. Це супер. Я усе тоді роздивився. І от сідаю, вімкнув запалювання, прибори. Так, чисто для задоволення. Глиб, а на щитку... Той самий кілометраж. Я ж тоді усе оглядав, розпитував, скільки машині і так далі, розумієте? Розумію, сказав я. А додому ж йому 300 км їхати. Ну, 270, а ще туди-сюди, плюс 600 мало бути. А цифри майже ті самі, тобто не їздив і нікуди, на місці був. А навіщо раптом йому мені брехати? Повернувся, я почав розпитувати обережно, що, як. А він наче розповісти не може, щось плете таке... Тинявся вдома, нудно стало, робота не йде, жінка наїжджає. Ви не дивіться, що я такий з села. Я також добре розумію по людині, коли вона по суті говорить, а коли лапшу вішає. Бачу, гонить, не був удома. Василь перевів подих і, відчуваючи, як панічний жах, поступово дає місце азарту розповідача і продовжив. А потім посиділи. Згадав Андрій, що і псові здалося б. Кинули йому до миски, а я ще погладив, також до собак небайдужий. І дивлюся, у псюри на животі реп'яхів повно. А ми ж перед виїздом усі повибирали до єдиного. Він же пса більш ніж себе доглядав. І з вух, і з живота, кругом. Усе повичісували тоді. Дивлюся, а песик десь тут хащами вишивав. Зі спини Андрій, видно, сам пообирав, а знизу щось і полишалось. Причому реп'ях то наш, я знаю – я ж воюю з ними не 1 рік. Хто-хто, а Венцель мав легко відрізняти бермудські реп'яхи від будь-яких інших. І я не підганяв, боячись збити з думки. Схоже, Василь цього разу не брехав. Та звідки ще реп'яхам взятись, коли на спідометрі ні хрена не намотано? Венцель знову перевів подих, збираючись з духом. І тоді, як ще випили, я так в лоб його питаю. Скажи чесно, ти був на Бермудах? Заїжджав ще після мене. А він, знаєте, що каже? Я, Васю, сам не знаю, де був, але десь був. Запала йому ця тема, розумієте? І, виїхавши від мене, схотів ще раз біля болота проїхатись. А там, гадаю, з машини вийшов, а далі ніхто не зна. Каже, останнє, що пам'ятає, сидить на мурашнику біля берега, і пес його із чагарників вилазить. Казав перше, що подумав, навіщо я тут сижу? Якраз сутеніло, зібрався додому їхати, а голова наче якась не своя. Тому й вирішив поночі не гнати таку дорогу, а повернутися знову до мене, і вже потім зранку».
До машини, а її немає. Почав колами ходити, джип аж біля розваленої хати, у хабазах. А пам'ятаю, ніби внизу мав бути, біля берега. Ну, джип є джип. Таким крізь будь-які чагарники продерешся, аби на пузо не сісти. Машина – звір. Але шкода йому було боки шкрепти, нова все-таки. Він і дивиться, а де ж той слід, яким у хащі заїхав, щоб хоч удруге по боках не дерти. А сліду то нема. Стоїть машина серед бур'янів так, якби хто взяв і переніс туди. Каже, що довго обдивлявся, потім сів і поїхав на пролом. А як увімкнувся комп'ютер на панелі, він дивиться, а дата така, ніби 3 дні минуло, от і приїхав до мене. Замовкнувши, Венцель боязко зиркнув на Валентина. Ми знов перезирнулись. «Хлопці, правду кажу, як на сповіді?» – знову завела Венцель. «Чим хочете, поклянусь?» «Чому ж ти 2 тижні тому мовчав?» – не так рішуче промовив охоронець. «Чому від слідства приховав, коли у тебе покази брали?» «Що приховав? Оцю херню, що вам розказую?» – мало не заплакав Венцель. «Оце от я мав слідству розповідати. Я що, по-вашому, зовсім дурний?» «Ви не дивіться, що я фермер і зглушений. Мозги в мене в порядку?» «Не кричи, Василю», – попросив я. «Давай по суті. Що було далі?» А далі зранку Андрій поїхав. Нічого більше розповісти не міг. А я взяв і пішов туди. «І не боявся», – не стримався Валентин. «Якщо ти дійсно віриш, що там пропасти можна, то мав би і сам боятись». «А не боявся», – дивлячись йому в очі, з якимось викликом відповів фермер. «Боїться той, хто не знає, хто не вірить, хто не поважає, хто чужий, а я свій. Живу тут. Я частина цього. Я бережу це. І податок плачу за оцю землю, і за них у тому числі, за Бермуди, хоч не сію там. За документами можете подивитись, якщо не вірите». Недовго думаючи, Венцель висмикнув з шафи потерту папку і розкрив перед нами. Ми з Валентином заглибилися в документи, і папери свідчили, що весь клапоть землі, включаючи й так звані Бермуди, з нікому не потрібними болотами, були передані йому в оренду на 50 років. «А нахріна воно тобі?» – ожелешено запитав я. «Ти ж купу податку платиш, ти з цієї землі ні чорта прибутку не маєш». «Не самим прибутком живе людина», – знизав плечима Василь. «Є ще таке поняття, як вічне». «Яке-яке?» – скривився Валентин. «Петровичу, тут місією попахує. Це, виявляється, твоя місія – берегти оці Бермуди, так?» У відповідь Василь витяг із шафи другу теку, значно грубшу. Там зберігались купи всяких брошур, газетних вирісок. Потім на стіл посипались книжки, нові затерті. «Ось почитайте, якщо мені не вірите. Оце все про схожі місця, які розкидані по всій нашій планеті. Це живі місця, так звані очі планети. І тільки людині, яка є обмеженою «Ти зрозумів», – багатозначно хитнув головою я. «І взяв на себе цю місію?» «Можна і так сказати», – розвів руками Венцель. «І зауважте, зважився я на неї, он бачите дату на документі. Ніякого чумака ще й не знав, і не був знайомий, і не уявляв, що він колись приїде, розумієте?» «Ну, це, припустимо, ще нічого не доводить, Васю». «Так, якщо у вас не гаразд із психікою, то це ще не означає, що ви не можете вбити і заховати людину. Швидше навпаки», – знову втрутився Валентин, і я непомітно під столом штовхнув його ногою. «Васю», – попросив я, – «ми відхилились від теми. Не будемо дискутувати з тобою, чи бувають інопланетяни. Давай далі про чумака. Ти казав, що пішов туди. Навіщо?» «Подивитися, де він пропадав. Як це навіщо?» Так усе й сталося. Спочатку Андрій поїхав попід берег, потім вийшов з машини і піднявся до гори, на покинутий хутір, хотів усе власними очима оглянути. Там і пропав, схоже, слід обірвався, розумієте? Бур'яни до пояса, іде людина по них. Стежку, дай Боже, залишає, і не треба слідопитом бути. «Розумію, а чому він не міг повертатись власним слідом?» – запитав я. «От чому? Так навіть було б легше йти».
І тут вже добре треба розумітись, щоб виявити, поверталась людина тим самим слідом, чи випарувалась там. А тому, що Андрій ішов дивитися, погуляти там, ось чому, так і сказав мені, коли повернувся. Ішов з наміром обійти усі Бермуди і мати уявлення про деталі. Книжку збирався писати, а дійшов лише до першого хутора. Якби знайшов щось таке, що налякало або передумав з якої причини, то пам'ятав би і мені сказав би потім. А так, ішов, ішов і раз зник, тому слід обірвався. А з'явився біля болота, тільки на іншому березі. Там і пес його знайшов. Уявіть собі, з ніг до голови у реп'яхах був. 3 дні господаря шукав. Андрій, як до машини дістався, зразу ж там їх вибирати почав. 2 години сидів, а заразом міркував, що сталося. Венцель плів без перестанку. Голос його припинив тремтіти, і він викладав усе, що мав, ідучи свого роду вабанк, розуміючи, що коли приходить час рятуватись, хапаючись за соломинку. Звісно, я не був детектором брехні, але усе у мені сигналізувало в одному напрямку. Василь говорить правду. Розповідає так, як насправді сталося, точніше так, як знав він сам. Та разом з тим була ще одна обставина. Я не вірив у можливість існування Бермуд. І нехай не міг відкинути взагалі факту наявності чогось таємничого на нашій планеті, нехай. Але наші українські Бермуди ось тут, біля села Гамари, ні. Ні, ні, ще раз ні, цього я не сприймав. Не знаю чому. Очей планети не може бути серед суцільного бардаку і свинства. Якщо вони є, то мали б розташовуватись десь у більш гідному місці. А можливо, причина у моєму переконанні як фахівця, взагалі як людини, що геть усе повинно мати гідне пояснення. Усе, що зникає, має конкретну причину. Бермуди – причина. Достатньо лише в умовах нашого суспільства. Хоча, як дивно, у неї можуть і повірити. Несподівано у мене перехопило подих. Цікаво, а що сказали про неї камінські златки? Ті, які пропонували сфабрикувати обставини зникнення письменника, аби тільки пояснити і узаконити цю подію. Що сказали б вони? Хто знає? На перший погляд така заявочка скидалася б на знущання над суспільною думкою. Але вона у нас звикла до подібного. Щодня їй безсовісно нав'язуються такі теми, у порівнянні з якими гамарські Бермуди – геть зовсім невинна річ. Я скочив на ноги і рушив до дверей. Валентин зразу здивовано загляк на місці, а потім побіг за мною. Здавалось, спиною я бачив остовпілий погляд Вензеля, який у повній розгубленості промовляв. «Куди ж ви, хлопці, а забирати мене? За чим ви взагалі приходили?» І я знав, що-що, а Вензель не є артистом. Зовсім. Ключ у замку запалювання прокрутився, мотор зревів і джип рушив у зворотному напрямку. Я добре орієнтувався і гнав машину навпростець через поле. Обидва туксони продовжували рух дорогою, не бажаючи дерти боки. Валентин сидів поруч і діставав мене питаннями, збиваючи з думок. А я зробив півколо і вийшов майже на потрібну точку. Ще трохи, і ми опинились у глухому куті. Куди вперлись ще тоді з хлопцями? Уперше приїхавши на Бермуди. Це була колія, яка вела у нікуди і закінчувалась у бур'янах. Саме сюди ми втикнулись місяць тому, після чого пішли навпростець крізь бур'яни і заблукали у сутінках. Я добре це пам'ятав. Тоді я не зрозумів, хто і для чого міг сюди їздити, адже тут нічого не було. Схоже, це й була точка, де за свідченнями Венцеля опинився джип Чумака під час його, так би мовити, першого, тимчасового зникнення. Чумак ходив колами, знайшов його і виїхав, ламаючи хабази на дорогу. Так утворилась колія у заростях, яка начебто вела незрозуміло куди. Ззаду почувся звук мотора. Обидва туксони під'їхали і зупинились. Подавши їм знак залишатись тут, я знову рвонув навпростець, роблячи нову колію. Стебла шкребли по боках машини Густавсона, вдаряючи час від часу по склі
і осипаючи машину уламками та насінням. Ми спустились до болота. Я вийшов і глянув угору. Серед зарослого поля проглядалась напівзруйнована стіна будівлі із залишками даху. Більше року тому так само, вийшовши з машини, рушив до неї Андріан Чумак. Валентин, плюючись і бурмочучи під ніс, пішов за мною. «Можеш не йти», – дозволив я. «Від бермудських небезпек однаково не захистиш. Мені гроші платять, аби охороняв від усього. А вже вдасться чи ні? Ще за 3 дні заплачено», – не приховуючи радості, додав він. «А далі бувайте здорові». 3 дні також немало, відхекуючись, простогнав я. Дорогу у бур'янах, що сягали часом і вище грудей, довелось прокладати заново. І ось вони – руїни хутора. Сюди, у пошуках додаткових вражень, якщо вірити Василеві, то рік, ще задовго до свого остаточного зникнення, продерся і Чумак, а далі? Ні, звісно, не пропав. Подібна версія у мене не могла з'явитись, незважаючи на свідчення навіть 10 таких фермерів. Усе-таки... Настільки змінило, що, сівши у джип, він зробив півколо і заїхав уже верхом у той глухий кут з бур'янами, де, за уявленнями Венцеля, ті самі темні сили вирішили повернути на світ білий його машину. Так виходило тепер, що, загнавши машину у бур'яни, Чумак просидів там 3 доби, а спідомер джипа залишився на тих самих показниках. А пес його, Джай, шастаючи тими заростями, назбирав купу репіхів. Так виходило, тільки навіщо це йому знадобилося? Я лазив навколо руїн і обдивлявся знову і знову усе, що якихось кілька тижнів тому було обстежено дуже пильно. І не знайшов нічого. Взагалі нічого, не кажучи вже про таке, що могло б справити враження на Чумака. А може він забрав це із собою і 3 дні вивчав знахідку, ховаючись у бур'янах? А потім, коли Венцель відкрив, що письменник нікуди не їздив, навішав йому локшини про своє зникнення на Бермудах. Дійсно, якби Чумак почав заперечувати, Василь не повірив би і з'ясовував би далі, де той ходив і що робив. І обов'язково відкрив би шляхи його блукання. Тільки тоді ще й почав би ритись у причинах такої поведінки гостя. Щось міг би запідозрити. А так, пропав на Бермудах. Чому ні? Тим паче, для кого-кого, а для Венцеля такі пояснення якраз могли б спрацювати. У 5-те, обійшовши залишки хати, я взявся за стіну. В одному місці вона розвалилась до самої землі і далі підвищувалась поступово, тож по ній можна було вилізти до гори, майже як по сходах. Звісно, туди вже лазили. Та й знизу все прекрасно проглядалось, але я повторив. І навіть став на дерев'яну конструкцію даху, від якої залишалась решітка. «Обережно!» – крикнув знизу Валентин. «Гниле!» Та мені вже було не в голові. «Он воно що?» Ось, що знайшов Чумак. Таке, що мусило змінити плани. У південному напрямку серед бур'янів я тепер побачив обидва туксони охоронної фірми «Цербер». Вони стояли наче у котловані, утвореному рельєфом місцини. Таке собі заглиблення. Тому їх не було видно ані зверху, з дороги, ані знизу, з болота. Навіть з пагорба, на якому стояв забутий хутір, не можна було побачити цього місця. Тільки якщо видертись на дах. А цього, судячи з неторканих ще 2 тижні тому заростей навколо хати, не робили вже багато років. Та фактично й самого даху вже не було. Отже, місце, де стояли зараз наші машини, і де начебто з'явився рік тому джип Чумака, можна було побачити лише навмисно, пройшовши туди. А хто і для чого може туди попертись, у суцільні бур'яни? Тим паче, якщо цей клапоть взагалі звикли обходити 10-ю дорогою. Я зліз і присів на каміння. Напевно, вигляд мій був більш ніж зосереджений, тому що Валентин навіть не спробував запитати, у чому річ. Я був вдячний за це. Отже, прийшовши сюди і видершись на хату, Чумак побачив таке собі потаємне місце,
куди ніхто не прийде і яке ніхто не побачить здалеку. І провів там ні багато, ні мало, 3 доби. Що він там робив? Невже у душі цієї людини мрії про безлюдний острів сиділи настільки глибоко, що в кайф було просто відсидіти тут 3 дні, відпочиваючи від усіх? Зараз я дуже добре розумів, що відчуває мисливський пес, ідучи по сліду, який стає дедалі гарячішим. Ось чому його буквально трусить від нетерпіння. Але і звір не дурний. Він плутає сліди, не бажаючи, щоб його знайшли. Щось подібне відчував і я. І зараз був, якщо не за півкроку до розгадки таємниці, то принаймні на правильному шляху. Та мені бракувало ще чогось, дуже небагато. Якоїсь деталі, єднальної ланки, яка відкривала б очі на дещо важливе. Де ж вона? А сідаючи у джип, я несподівано зрозумів, чумак наховався. Точніше, він не ховався сам. Він ховав машину, яку 3 дні ніхто не міг бачити. А сам, схоже, кудись їздив. Туди, куди потрібно аж стільки часу. І при цьому, можливо, навмисно казав, що насправді був тут. Адже дав можливість Василеві глянути на спідометр. Та й реп'яхи у Джая при бажанні міг би повибирати краще. Чи на це мав на меті? Отже, Венцель мав знати, що чумак 3 дні у буквальному розумінні пропадав на Бермудах. Причому той же Венцель мав запідозрити це сам. Але навіщо? Без перебільшення голова гула. Ми знову повернулися до Венцеля, де я пресував його ще кілька годин. Але марно. Більше не вдалося встановити нічого цінного. Дверцята, за якими марила таємниця, заклацнулись. Ще один відрізок, пройдений у напрямку істини, вперся у нові розгалуження, лише одне з яких мало вивести на правильний шлях. Усе решта – припущення. Треба було їхати. Хаотичне метання з кута у кут більше не могло принести користі. Прозріння ще настане, я вірив, тільки коли? Чи не буде запізно? Венцель стояв біля порога хати і дивився на нас. Напевно, у голові його ще досі не вкладалося, що обійшлось. І мені було жаль цього нехай дивакуватого, але цілком приємного і порядного чоловіка. Врешті-решт усі ми дивакуваті, кожен по-своєму. Один викидає на вітер гроші за непотрібний клапоть болота, тому що обтяжений божевільними теоріями. Інший, також обтяжений задумами, не менш божевільними, відвертається від красивої і порядної жінки. Що ж, у кожного свої таргани в голові. Не годилося отак поїхати. Потім буде прикро згадувати. «Васю», – покликав я, опустивши скло. Валентин якраз закінчував говорити по телефону біля дверей одного з туксонів, і я поки що сидів сам. Василь підійшов. «Присядь ще на секунду», – попросив я, – «поки ми самі». Валентин підозріло озирнувся, але залишився на місці. «Васю», – сказав я, коли дверцята поруч зі мною заклацнулись. «Повір, мені жаль, що у тебе вийшло стільки клопоту і нервів через мене. Зараз від мене вже мало залежить. Але почав усе я, і знайшов тебе я. З мене, як не крути, почались твої неприємності. Я буду кепсько почуватися, якщо поїду просто так. По-перше, хочу тобі сказати ще раз. Не бійся. Усе буде добре. Гадаю, на цьому твої незручності скінчились. А по-друге...» Василь дивився на мене, поїдаючи очима. І от як буває. «Не бійся зробити комусь добро, тим паче, коли відчуваєш, що завинив. Не бійся вибачитись. Це віддасться». Я витяг кілька доларових папірців і дав йому. «А це, Васю, тобі на пам'ять. Ти також документи носиш. Класна річ, дуже зручна. От тільки повиймаю своє».
Я бачив, як загорілись його очі, і з задоволенням викидав з усіх кишень сумки просто на заднє сидіння свої речі, аби нічого не забути. Та несподівано погляд Венцеля змінився, очі полізли на лоба від подиву, і він потягся рукою назад, а потім ошелешено запитав. «А це, оце, звідки воно у вас? Це ж...» У грудях моїх щось стиснулось, коли я побачив, про що він. На сидінні валявся старий зошит Чумака з недописаним романом. Знаючи, що в піски під Одесою потраплю рано чи пізно, я весь час возив його із собою. «Дайте, ну, будь ласка!» «Навіщо воно тобі?» – не зрозумів я. «Це ж його роман», – вигукнув Венцель. «Про край світу. Мені ще на годину лишалося. Такий цікавий. Я ж не любитель книжок художніх, але тоді, ну, торік, цілу ніч його читав. Не міг відірватися, хоч і не викінчений. Ще й почерк жахливий, тому й не встиг. А зранку Андрій поїхав, я й забув про недочитане. Потім згадав. А як повернувся він за 3 дні, ну, тоді, як уперше зник, я просив, дай дочитати, а він... А він що? Сказав, що не знає, де подів. А я ж так просив. Ну, дуже мені хотілося дізнатись, що далі. Андрій усю машину перевірив. А разом шукали, удвох. І немає. Сказав, напевно, на Бермудах пропав. А що ж інакше? Я вийшов з машини і сів просто у пожухлу траву. Ось тепер усе ставало на свої місця. Ну, майже все. Принаймні, з'явилась оталанка, якої бракувало. І зараз так виходило, що ті 3 дні у відкритій ним, невидимій для чужих очей заглибині серед горбів, Чумак провів разом зі Світланою, тому що далі недописаний роман опинився у неї. Саме у цей період опинився, адже нічого не заважало Чумакові на кілька годин дати його дочитати фермеру, якщо зошит досі був би у нього. І він сидів там разом зі Світланою. У зарослій котловині поміж горбів, яку щойно відкрив і я. Або кудись їздив із нею її машиною, залишивши свій джип у схові. Втім, яка різниця? Світлана збрехала мені, сказавши, що вкрала зошит 1,5 року тому після інтерв'ю. Від азарту та відчуття близької розв'язки закрутились у голові. «Світлана! Ну, невже ж?» Довелося знову разом з Василем перейтися по датах. Помилки бути не могло. Саме торік, у жовтні, Венцель читав недописаний роман, який, за словами журналістки, вона вже 5 років до цього вкарала у Чумака. Потім Чумака 3 дні не було, а після повернення зошита вже не мав. «Світлана! Ось хто повуха у цій таємничій історії. Ось хто, якщо й не винен, то принаймні знає таке, що варто приховувати від мене. Це був найважливіший момент. Саме зі Світланою так тепер виходило. Чумак провів ці 3 дні, рік тому, під час свого першого зникнення на Бермудах. Хто знає, чим вони там займались, і чому після цього Чумак знову повернувся до Венцеля. Але тепер я розумів, що фермер побачив показники його спідометра все-таки чисто випадково, і Чумак, щоб той нічого не запідозрив, змушений був видавати на гора авантюрну брехню про Бермуди. Міг би збрехати щось більш реальне. Припустимо, полював десь поблизу. Але ж 3 дні лило наче з відра, і Венцель це бачив. Тому така легенда аж ніяк не проходила. Реально нічого іншого Чумак вигадати не міг. Ну, сидів, чекав, поки дощ закінчиться. 3 дні? Чому ж не переїхав 2 кроки і не ночував на фермі? Або поламався? То чому тоді не прийшов до Венцеля по допомогу? Ну, нічого більше не могло пояснити його поведінку фермеру, який запідозрив щось таке. От і ляпнув перше, що спало на думку, причому доволі вдало ляпнув. Тож версія навіть прийшлася до місця, коли мова зайшла про недочитаний зошит. І одразу ж почали згадуватись інші важливі речі, які свого часу якось залишились поза моєю увагою. Хто у мене тоді займався Світланою? Роман. Взявши телефон, я набрав його, і за кілька хвилин хлопець вже перечитував мені збережені вибірки з інтернету. Ось. На початку своєї кар'єри Світлана працювала у журналі «Природа» і вела в ньому кінологічну рубрику.
Он як, собачі справи займали в журналі гідне місце, аж 20 сторінок. Новини, виставки, пізнавальні статті про різні породи. На щастя, пакет для мобільного інтернету завжди був під рукою, і за кілька хвилин, розташувавшись з ноутбуком у машині, я вже власноруч відслідковував матеріали, роздобуті Романом місяць тому. І от як цікаво виходило. Такі зрілі, грамотні репортажі з компетентними коментарями давали ще зовсім зелена дівча, яке я порахував, ще навіть не закінчив факультет журналістики. І дійсно, Світлана вступила до університету у 88-му році, а у 90-му вже публікувала статті у журналі «Природа», де й почала згодом працювати. Таке буває, коли журналісти починають писати серйозно, ще навчаючись у виші, але не сам по собі цей факт був дивним. Як же я мав навести лад? Допоміг Роман, навички якого у роботі з комп'ютером були значно кращі від моїх. За годину він телефонував, спрямувавши мене на відповідний сайт. Я відкрив його і одразу зрозумів усе. Молодці хлопці. Чекурда Світлана Борисівна. А у її матеріалах кілька разів фігурував експерт-кінолог вищої категорії Чекурда Борис Іванович. Не інакше, як і її батько, який був суддею навіть на міжнародних кінологічних виставках. Паша щойно телефонував з бібліотеки, підкинув дрівець у вогонь Роман. Сидить з підшивкою «Природи» і «Республіканського кінологічного журналу» за ті роки. Усе збігається. Приїдете, самі почитаєте. Тепер дійсно усе збігалося. Світлана була людиною надзвичайно компетентною у кінологічних справах. І це мало сказати. Ось хто мав би бути автором задуму з мажором – Світлана. Щось замислила вона, влаштовуючи на Бермудах удаване місце зникнення Чумака і даючи мені цей зошит, аби спрямувати нас на невизначений термін ще далі – у безмежні піски півдня Одещини. Тільки не так сталося, як гадалося. Я вирахував, де заховалась дичина, яка поки що й гадки не мала, що я про це знаю. І тепер потрібно було не злякати її, наблизитися і зуміти взяти.